важливістю завершення навчального року є саме те, що державна підсумкова атестація в загальноосвітніх навчальних закладах проходить лише у формі зовнішнього незалежного оцінювання, тобто вона вийшла із стін конкретно навчального закладу певного, в якому діти навчалися, і перенесена на пункти проведення зовнішнього незалежного оцінювання. І як результат учні отримують два результати. Один той, який буде, покаже, може бути, покаже школа, так? Я так розумію. Один, який для навчального закладу за 12-бальною системою покаже результат державної підсумкової атестації, буде вписаний в додаток до атестата, а другий результат, ось той, який в шкалі від 100 до 200, буде перепусткою за умови, звичайно, якісного результату для вступу до вищого.